Доброго дня, я Володимир Сонюк для каналу Менавіта Онлайн. У нас в Україні в останні 2 роки вже стало традицією казати «пробили чергове дно». Однак зараз ця фраза напрошується по відношенню до правителя сусідньої країни – Олександра Лукашенка. Щоправда, вчора він пробив не дно, а, можливо, купол Небесної канцелярії, наважившись силоміць під загрозою збиття посадити у Мінську літак європейської авіакомпанії «Рінеєр», який летів з однієї країни ЄС в іншу країну ЄС і мав лише нещастя політати над територією підконтрольною білоруському диктатору. І все заради того, щоб зняти з літака та захопити в полон свого критика, журналіста та блогера Романа Протасевича, якому у Лукашенківській Білорусі загрожує покарання аж до смертної кари за тероризм, яким Олександр Григорійович називає опозиційну діяльність. Що це означає для нас, для українців? У першу чергу це говорить про те, що в нас на північному кордоні визрів сусід, який у чомусь небезпечніший навіть за Путіна. Тому що, як ми чітко бачимо з цього інциденту, для Лукашенка таке поняття, як репутація, не існує в принципі. Якщо Путін, яким би він убивцею не був, але хоч зовні він намагається зберігати залишки пристойності. По можливості залишатись членом клубу світової еліти. Добиватися хоча б і методом шантажу спілкування з такими людьми, як Байден, Макрон, Меркель. То Григорович таким навіть не париться. Йому всі пристойності до однієї лампочки. Оскільки він найближчий союзник, при тому союзник молодший путінської Росії, відповідно Путін запросто може йому доручити найбруднішу роботу по відношенню до нас, до України. Настільки брудну, що навіть Путіну самому за неї братися неохота. Отже, якщо у нас війна з Росією, то несподіваного удару можна отримати із білоруського напрямку в будь-який момент. По-друге, якщо комусь з українців надумається опинитися в Білорусі, то це виключно на свій страх і ризик. Якщо ви випадково опинитеся на місці розгону і затримання білоруських протестантів, і вас загребуть разом з ними, ніяка українська держава і товариство світове вас не визволять. Скільки батькові опричники вам відміряють, стільки і будете сидіти. По-третє, в Україні, особливо в Києві, осіло вже чимало білоруських політичних біженців. Я б на їхньому місці був би дуже і дуже обережний. Звичайно, оскільки у нас з Московією офіційна війна, то гучно затримувати та під фанфари видавати Мінську білоруських опозиціонерів наша влада не наважиться. Однак, враховуючи те, що неофіційно співробітництво між московською агентурою в оточенні нашого президента Зеленського та їхніми московсько-лубянськими кураторами, незалежно від санкцій проти Медведчука, продовжується повним ходом, варіанти таємного захоплення та переправки через кордон, типу як з суддею Чаусом, цілком можливі. Тому, наші білоруські брати, будьте пильні. Дякую за увагу.